Кінцева зупинка – кладовище. У поминальні дні до міських цвинтарів будуть організовані додаткові та подовжені маршрути. Такі введення, аби містяни з комфортом дібрались та пом'янули близьких. Маршрути будуть позначені, на них розмістять табличку з написом «Кладовище». А у Великдень громадський транспорт, як і зазвичай, працюватиме в режимі вихідного дня. На помінальні дні, а саме 22 та 23 числа, з 8 по 15 годину у нас будуть додаткові маршрути, які будуть доїздити до кладовищ, а також подовжені маршрути, як, наприклад, 136, який буде доїжджати до Сурсько-Литовського кладовища. 24 числа, це понеділок, в такому режимі транспорт буде працювати з 8 до 14 годин.